Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. 4 тисячі військовозобов'язаних увійшли до бригади територіальної оборони, яку створили на Тернопільщині для захисту стратегічно важливих об'єктів. Слухання справи за позовом депутата облради Олександра Башти, який судиться із патрульною поліцією області, перенесли. 16 тернопільських школярів взяли участь у конкурсі авторської пісні і поезії «На крилах мрії». Завтра, 28 листопада, з 9 години ранку введуть воєнний стан у 10 областях України. У Вінницькій, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській і Херсонській. Тернопільщина до списку не входить. За введення воєнного стану вчора на позачерговому засіданні Верховної Ради проголосували 276 народних депутатів із 330. Серед них 8 депутатів від Тернопільщини. За словами члена Комітету національної безпеки і оборони народного депутата України від Тернопільщини Тараса Пастуха, у Тернопільській області змін через введення воєнного стану не буде. На сьогоднішній день ми не бачимо жодних підстав для того, щоб обмежити свободу слова, для того, щоб обмежити можливість пересуватися вільно, безперешкодно, для того, щоб в органів там, правопорядку чи військового формування з'явилася негайна потреба порушувати право приватної власності, право бізнесу. Тобто сьогодні таких загроз Україна не має. Події, які ми, на жаль, мали, вони носили місце виключно на воді в Азовському морі. І тому, на моє переконання, всі сили і засоби повинні бути зосереджені власне якраз в цьому напрямку відбиття потенційної агресії з приводу власне морського простору і того суходолу, де зараз відбуваються бойові дії. Всі решта громадяни, вони б взагалі мали би не відчути запровадження цього воєнного стану. Натомість влада отримає до певної міри хорошу можливість перевірити свої мобілізаційні резерви. Це не стосується мобілізації людей зараз, військовозобов'язаних, а це стосується на скільки влада готова, якщо, не дай Бог, агресія буде посилена, відповідно відреагувати своїми нормативними актами. Адвокат Ростислав Небельський пояснив, як запровадження воєнного стану може вплинути на жителів Тернопільської області. Щодо питання, чи може запровадження військового стану вплинути на нашу область, то це може бути тільки в одному контексті. Наприклад, якщо на тих територіях, де діятиме військовий стан, буде введено таке обмеження, як обмеження свободи пересування. Так, тобто наші співмешканці не зможуть, наприклад, відвідувати певні регіони України. Я не думаю, що це буде мати місце, оскільки на даний час військовий стан він запроваджений в режимі такого можливого застосування інструментів в разі виникнення надзвичайних ситуацій. Які можуть мати там військовий характер зі сторони Росії. Є один з можливих таких теоретично-юридичних негативних моментів впливу запровадження військового стану саме на вибори, які проводяться в ОТГ, навіть в тих областях, де цей стан не запроваджений, оскільки в законі не конкретизовано про те, чи можуть бути вибори в тих областях, які не піддані цьому спеціальному режиму. На Тернопільщині створили бригаду територіальної оборони для захисту стратегічно важливих об'єктів області, якщо виникне така потреба. До її складу увійшли 4 тисячі військовозобов'язаних. Щотижня у четвер і п'ятницю будуть навчання для членів бригади. Кошти на це виділяє Міністерство оборони України. Командир цієї військової структури – голова облдержадміністрації Степан Барна, заступник, тимчасовий виконувач обов'язків військового комісара області Олександр Скумбрій. Мною як командира бригади Тернопільської області загонів територіальної оборони було віддано наказ про початок повномасштабних навчань всієї бригади, яка сьогодні налічує близько 4 тисяч осіб на території Тернопільської області. Ще раз наголошую, що жодних підстав для панічних настроїв або для виникнення якихось певного роду валютних спекуляцій або продовольчих проблем на території Тернопільської області жодних підстав нема. Ми запрошуємо всі волонтерські організації, всі організації, громадські організації, учасників, спілки учасників АТО, проорганізувати бажаючих, які хотіли би зголоситися до діяльності в органах, структурах територіальної оборони, а також виявили би бажання бути в переліку першої категорії осіб, котрі здатні будуть захищати територіальну цілісність нашої держави.
За словами заступника командира бригади загонів територіальної оборони області Олександра Скумбрія, введення в Україні воєнного стану не призведе до мобілізації. Військові комісаріати Тернопільської області, як і всі частини підрозділи Збройних сил України, приведені у вищий ступень бойової готовності. Займаються плановими завданнями. Насамперед, це продовжується призов на строкову військову службу осінь-2018, продовжується відбір на військову службу за контрактом. Відповідно до директиви, яка надійшла з Генерального штабу, приступили до уточнення планів мобілізації людських і транспортних ресурсів. Поки що за часткову мобілізацію, загальну мобілізацію, як ви розумієте, мови не йде. Тим часом у 36 населених пунктах уже відновили електропостачання. Через негоду на 20-ту годину без світла залишається 10 населених пунктів області, а саме 5 у Борщівському і 5 сіл у Заліщуцькому районах. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Ярослав Скалецький. За його словами, 11 бригад Тернопільобленерго відновлювали електропостачання у цих населених пунктах. Станом на 9-ту ранку без світла були 46 сіл у 5 районах області. О пів на 18-ту на проспекті Степана Бандери у Тернополі водій легковика «Сузукі» збив 14-річного пішохода. Про це нам повідомила речниця патрульної поліції Тернополя Катерина Басалига. За її словами, водій автівки був тверезий. Наразі слідчі з'ясовують обставини аварії. Хлопця зі струсом головного мозку, закритою черепно-мозковою травмою і переломами правого плеча і стегна доправили в обласну дитячу лікарню. Як нам повідомив черговий анестезіолог цієї лікарні Іван Шалабай, зараз травмований при свідомості у реанімаційній відділенні. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді мали слухати справу за позовом депутата облради Олександра Башти до управління патрульної поліції області про відшкодування моральної шкоди на суму понад 85 тисяч гривень. Депутат на засідання не з'явився, тому слухання справи перенесли на 3 січня 2019 року. Любов Гадомська розповість про це більше. Слухання мали розпочати о 16:00. Представники управління патрульної поліції, яке є відповідачем у цій справі, прибули за півгодини до початку судового засідання. Позивач вимагає відшкодування йому моральної шкоди, нібито завданої працівниками патрульної поліції. Позов обґрунтовує тим, що відносно нього, на його думку, систематично і, власне, враховуючи його особу, працівниками поліції вживаються якісь заходи щодо зупинки транспортного засобу, винесення постанов за порушення правил дорожнього руху і в подальшому такі дії, якби завдали йому моральної шкоди. Позивач, ще що він на свою користь заявляє, те, що оскільки він виграв суди по постановах, значить, ми зобов'язані йому цю шкоду відшкодувати. Знову ж таки, управління патрульної поліції вже наводилися приклади цих скасованих постанов. По-перше, позивач говорив про 13 виграних справ. Натомість, на момент подачі ним позову про відшкодування моральної шкоди було всього лише 8 таких постанов скасовано. Більшу кількість мені на той момент відомо не було, їх в нас не було. І в жодному випадку скасування постанови судом, на мою думку, не може слугувати підставою для відшкодування моральної шкоди, оскільки доказів завдання йому моральної шкоди ним не подано. Депутат Олександр Башта на судове засідання не з'явився. Суддя Тернопільського міськрайонного суду Віктор Братасюк оголосив рішення. Суд зобов'язаний відкласти судовий розгляд, якщо існує поважна причина, чому учасник справи не може з'явитися. В зв'язку з тим, що сьогодні дійсно існують складні погодні умови, особа попередньо повідомила через канцелярію Тернопільського міськрайонного суду про те, що вона не може з'явитися в зв'язку з складними погодними умовами на дорогах, людина поза містом. Суд ухвалив відкласти розгляд. Ми зателефонували Олександру Башті. Він пояснив, чому не міг взяти участь у судовому засіданні. Мене тільки везуть в Тернопіль, доїжджаємо до Тернополя, машина розбилася, ну як там поламалося щось, і мене з Бучича везуть аж на евакуаторі. То я просто фізично не міг бути в суді. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. У Тернополі відбувся конкурс авторської пісні і поезії «На крилах мрії». Участь у ньому взяли тернопільські школярі. Тривав конкурс 2 години. Більше далі у сюжеті.
Ми знаходимося у Тернопільській українській гімназії імені Івана Франка. Тут проходить конкурс «На крилах пісні». Зареєструвалися 16 учасників. Чи чули ви колись, як над колискою співає українська мати? Душа її тремтить. Це Анастасія Бачинська. Їй 14 років. Навчається у Тернопільській школі номер 18. Дівчина пише вірші і створює пісні. Декламує власну поезію «Ми, Україна, діти». На конкурсі виступала першою. Надихнула сама Україна. Зараз вона переживає важкий час. Вірші – це моя слабість. Я обожнюю їх читати. Так, як ви казали, під номером першим, завжди це хвилююче. На мою думку, ні. Номер один – це відкриваєш сам виступ, ти починаєш, даєш настрої цим діткам, які хвилюються. І я вважаю, в мене вірш «Ми, Україна, діти». І ми всі є Україна, діти. Всі, що зараз тут знаходяться у даному приміщенні. І ми маємо відчути цю всю патріотичність. 17-річний Маріо Сколіо, учень 16-ї школи, виконав пісню «В моїй Україні». Я прийшов зі своєю власною композицією, ну, як власною. Можливо, знаєте, Гарік Бірча, український актор, він написав вірш про Україну. І я так його послухав, він мені дуже сильно сподобався, я вирішив його поставити на музику. Гітара для мене як... Ну, дівчина, хай буде, скажімо так. Це реально мій найкращий друг, вона завжди мене виручає, навіть коли я дуже сумний, я просто приходжу, беру в руки гітару. І все, і в мене настрій зразу нормалізується, який має бути. Хлопець перед виступом пояснив, що співатиме про те, якою хоче бачити Україну. Юрій Левицький і Катерина Максимович з Тернопільської школи номер 22 виступили з піснею «Атмосфера». Хлопець написав музику, дівчина – слова. До того ми співали не раз, завжди на шкільній сцені, на якихось заходах. Співали кавери різних пісень, один в каної, там, всяке таке. А цього разу ми вирішили спробувати свої сили і написати щось своє. Мені сказали, що ось такий конкурс буде, потрібно пісню написати. І подивившись на свої тексти, я зрозумів, що це ну, не підійде, можна сказати. І я сказав, Кать, в тебе ж там щось є, ти пишеш. Вона така, да, я такий круто, може ти мені дослухаєш? Я такий думаю, да, це підійде. Ми зібралися і наспівали мелодію, і все. І родилась пісня буквально за пару хвилин, ми її удосконалили, і клас. Членів журі п'ятеро. Одна із них, письменниця Ірина Дем'янова, розповіла, за якими критеріями оцінювали учасників. Особливо співана поезія, вона має бути створена за певними канонами поетичної майстерності. Тобто має бути дотриманий розмір, ритму, мелодика і, так, ну, і таке інше. Нині дуже багатовільного вірша, не римованого. Тут вже має бути закладений глибокий зміст, бо інакше воно не має жодного сенсу. Я дуже хочу, аби жанр римованої поезії не про пав в Україні. Ми чи не єдина європейська держава, котра ще це зберегла. Навчись нарешті ставити крапки, не коми. І двері теж закрий. Ми, як правило, намагаємося після кожного такого конкурсу видати збірку поезій юних авторів. Ми вже такі збірки видавали, «На крилах мрій» називається. Цього року, я думаю, знайдемо спонсорів і видамо. Ірина Терлюк, Юрій Багрій. Новини. Члени журі також відзначили кожного учасника, назвавши 16 номінацій. Безкоштовне хімік-шоу відбулось у Центрі науки Тернополя. Під час нього організували збір коштів для допомоги українським бійцям. За словами організаторки заходу Христини Білінської, в такий спосіб долучились до всесвітнього благодійного руху «Щедрий вівторок». Детальніше у сюжеті Анжели Шова. За лічені хвилини тут, у Центрі науки Тернополя, розпочнеться хімік-шоу. Як розповів проєктний менеджер Дмитро Дем'яненко, протягом години продемонструють близько 12 дослідів. Зазначу, такі експерименти зі звуком, з хімічними реакціями, з вогнем, кольором тут проводять уже не вперше, але сьогодні вони безкоштовні. Проєктний менеджер Дмитро Дем'яненко розповів, під час проведення дослідів використовує оцет, соду, зеленку, сухий лід, вітамін С.
Я готувався досить довго, я радився з різними хіміками, радився з різними фізиками, як можна це шоу зробити так, щоб кожна дитина, яка його подивилася, чи навіть кожна людина, прийшла додому і повторила деякі експерименти. Бо це є досить цікаво і вони є пізнавальними насамперед для дітей. Оскільки це все, що я показую, це вивчається в школі, і далі воно може навіть знадобитися в житті комусь. Хімік-шоу розпочинається. Кажу вам по секрету, всі експерименти я роблю вперше. Ведучий залучає до хімік-шоу глядачів. Ольга Причишин – учитель хімії зі Збаразького району. На такому шоу вперше. Ну, я прийшла для того, щоб, можливо, якісь досліди використовувати, навіть себе на уроках, використовувати, вчити дітей, зацікавлювати своїм предметом, похопити щось нове. Тернополянка Олена Костів на шоу прийшла з двома дітьми. Лише капелька миючого засобу створює пінку. Можете її навіть попробувати взяти в руки. Це добре, що такі благодійні акції відбуваються, і ми готові в таких випадках також якісь кошти свої жертвувати на такі справи для АТО. Хімік-шоу тривало близько години. Після цього відбувся благодійний збір коштів. І на сьогодні у мене все. Бажаю усім нам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.